повертаємося у студію програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цареградська. Як і обіцяли, ми вже готові вітати нашого наступного гостя у студії. Це військовий експерт Віктор Ягун. Доброго ранку, пане Вікторе. Давайте почнемо з такої теми. Власне, про це всі говорять. І, зокрема, навіть міністр оборони України Степан Полторак заявляв про те, що першою справою, яка буде обговорена взагалі питанням і голосуванням у Верховній Раді, це буде закон про оборону, національну безпеку. На вашу думку, що це буде за закон, про що він буде прийнятий? Тому що дуже багато було сподівань стосовно закону про реінтеграцію, деокупацію Донбасу. Чого чекати від цього закону, на вашу думку? Ну, я думаю, що це якраз той випадок, коли закон про всі наші військові справи, так будемо казати, буде приведений до відповідності до тих законодавчих актів, які вже були прийняті Верховною Радою, і до нашої дійсності. Тому що дуже багато в нас це відбулося, дуже багато змін. У нас є дуже багато змін в самому Міністерстві оборони. Ми намагаємося інтегруватися в європейський світовий простір безпековий. Тому стоїть питання про приведення цього всього законодавства нашого в цю відповідність. І в першу чергу це стосується приведення відповідності нашого законодавства у зв'язку з тим, що ми все ж таки знаходимося у стані війни. Як би ту війну не називали, там антитерористична операція, захист національних державних кордонів, там, я не знаю, ще якось інші назви. Але це є війна, і в умовах цієї війни дуже багато виникло таких нагальних проблем, які необхідно привести, причому негайно у відповідність до нормативної бази. Пане Вікторе, от, власне, у мене головне таке запитання, воно стосуватиметься саме цієї суті. Я розумію, що немає ще там тексту, не можна судити про те, чи ефективний цей буде закон, чи ні. Ми не знаємо, про що саме буде прописано в законопроекті. Разом з тим, дуже багато розмов було і дуже багато сподівань і очікувань від цього закону про деокупацію, реінтеграцію. Потім нам заявили про те, що це більше таке політичне рішення, тобто це вирішує якісь інші питання, фактично нічого він не змінює. І я так розумію, якщо я помиляюся, мене виправте, цей закон про національну безпеку, він же має конкретно врегульовувати ті питання, нагальні потреби і вирішувати проблеми, які в нас є зараз. Які це саме проблеми? Що там саме має бути прописане, аби це було дійсно дієвим, на вашу думку? Я думаю, що саме велика проблема – це застосування Збройних сил України не на зовнішню протидію агресії, а на використання військ на території України, тобто на оборонні заходи. Тому що раніше всі доктрини, які писалися і в Радянському Союзі, відповідно копіювалися Україною до 2013 року, вони всі передбачали використання Збройних сил України десь там далеко, невідомо в якихось напрямках, і мало звертали увагу, власне, на оборону на своїй території. У зв'язку з чим дуже багато моментів, пов'язаних з захистом національної державності і кордонів, і військових дій на території України підпадають під певні санкції міжнародного законодавства щодо використання Збройних сил проти, в тому числі, так званого мирного населення. На чому і грає зараз російське законодавство, яке там намагається притягнути до відповідальності на своїй території наших військових діячів за, так би, м'яко кажучи, неправомірні речі, які пов'язані з веденням військових дій. Це неприйнятно, це треба виключити такі можливості, і нам треба привести всю нашу законодавчу базу, в тому числі з використання Міністерства оборони, у відповідність до міжнародних актів, щоб убезпечити себе, можливо, в подальших судах міжнародної інстанції. На вашу думку, будуть такі політичні ігрища, я інакше навіть не можу їх назвати, як це було з законом про реінтеграцію, саме з цим законопроектом? Буде. Буде, тому що в нас неоднорідна Верховна Рада, немає там сталої такої кількості людей, яка б могла б встати і сказати, що от ми всі за Україну, ми за неї стаємо горою.
На жаль, у нас немає тої конституційної більшості, яка б могла б це забезпечити. І от із-за цього починаються всякі ігри, і із-за того деякі законодавчі акти, які б мали бути чітко прописані, різніють такими дуалізмами, знаєте, такими не дуже чіткими формуваннями, що не дуже сприяє нашій позиції, в тому числі на міжнародній арені. Я вас зрозуміла. Пане Вікторе, зараз у нас на зв'язку Василь Лабай, речник штабу АТО. Дізнаємося про ситуацію зараз там, у зоні проведення антитерористичної операції. Пане Василю, ви чуєте нас? Доброго ранку. Вітаю вас, чую добре. Розкажіть, будь ласка, останні новини, власне, що вам відомо? Слід відзначити, що минулої доби уся вогнева активність російського агресора була зосереджена в Донецькій області, зокрема зі стрілецької зброї. Противник вів вогонь по українських оборонцях біля Зайцевого. Також, грубо порушуючи мінські домовленості, ворог застосував важкі 120-мм міномети по наших позиціях неподалік Кам'янки і Новотроїцького. Поблизу Водяного бойовики обстріляли опорні пункти сил антитерористичної операції із ручних протитанкових гранатометів. Окрім того, у вечірній час противник активізувався довкола шахти Бутівка, це передмістя Авдіївки. У цьому районі окупанти випустили в бік наших захисників понад 40 мін калібру 82 мм та стріляли з гранатометів різних видів. В Луганській області було відносно спокійно, порушень режиму припинення вогню не фіксувалося. Загалом за минулу добу обліковано 5 обстрілів оборонних укріплень Збройних сил України. Внаслідок цих злочинних дій поранень зазнали 2 українських захисників, ще 1 отримав контузію. Військовослужбовцям надано необхідний обсяг медичної допомоги, їх доправлено до військових шпиталів. Стану їхнього життя ніщо не загрожує. Військові лікарі кваліфікують стан їхнього здоров'я як задовільний. Від початку цієї доби уздовж лінії розмежування обстрілів не фіксувалося. Станом на цей час режим припинення вогню зберігається в повній мірі. Наразі така ситуація в районі проведення антитерористичної операції. Студія, вам слово. Я вам дуже дякую, пане Василю. Василь Лабай, речник штабу АТО, нам повідомив про останні новини. Ну, власне, от за останню добу, минулої доби, точніше, 5 обстрілів, є 2 поранених і 1 контузія навіть. Станом на зараз це без 15:09 спокійно зараз і режим тиші не порушується. Ну, зрозуміло, що в принципі там достатньо одноманітна ситуація, там постійно ведуться обстріли, порушується стан тиші, і знову ж таки зараз дуже багато розмов ведеться саме про передачу від США озброєння, там джавелінів і так далі. Давайте поговоримо про це, наскільки це нам дасть якусь, я не знаю, якісь козирі, можливо, якісь карти в руки. Це якось змінить ситуацію, на вашу думку? Я не казав, що вона кардинально може змінити ситуацію. Це більш моральний такий фактор, тому що Україна і так могла себе забезпечити певною кількістю такої військової техніки, можливо, не такої якості і не такої потужності, але разом з тим вона не набагато гірша, ніж американська. Разом з тим, саме у цей момент він такий, як би мовити, більш психологічно переломний, коли зрозуміло не тільки для Сполучених Штатів, але й для наших інших партнерів, що Україна достатньо зріла країна і вона може бути озброєна не тільки Сполученими Штатами, а й іншими країнами, і з нею можна мати справу. І це такий, от, знаєте, такий Рубікон, та, що от вони вже поставлені, і можна з нами рахуватися на інших таких моментах. Все ж таки, це не критична маса того озброєння, і це раз, а по-друге, воно має більш не тільки психологічний, а й такий більш оборонний характер. Тобто зрозуміло, що вони будуть розташовані і знаходитися на тих танконебезпечних напрямках, де можливо прорив бронетанкових угрупувань противника, агресора. Але я би сказав все ж таки, що ми маємо це прийняти як таку нормальну дійсність, і якось менше про це говорити, а йти далі.
ми завжди чимось відстаємо від наших друзів по Грузії, тому що там із безвізом, із Джавелінами ми десь йдемо за ними в фарватері. Вони от буквально десь декілька тижнів назад, по-моєму, вже почали поставки Джавелінів в Грузію. І так само там дуже така велика була дискусія про те, як будемо використовувати, де будемо зберігати, як будемо вчити наших операторів, які будуть ними опікуватися. Це все дуже така цікава була дискусія зі сторони, але вона повністю повторює нашу дискусію. Та, це дуже добре, але кажу, що не треба це робити такою, знаєте, таким панацеєю від всіх бід. Ми дещо торкнулися от саме США, і дуже багато зараз розмов ведеться саме про ядерну зброю. І, зокрема, в принципі, всі розуміють, що там ядерна доктрина США, вона досить таки потужна, і США претендує на звання такої потужної державної ядерної держави. Є взагалі загроза там, я не знаю, ядерної війни, тому що те, що відбувається в КНДР, там і взагалі такі от зазіхання, скажімо, з боку США, це про щось говорить? Чи це просто розмови? Я думаю, що Сполучені Штати чітко сказали, що вони свою доктрину спрямовують тепер не на кількісний, а на якісний рівень ядерного озброєння. Тобто вони перейшли від якихось стратегічних озброєнь до більш тактичного. Тобто, про що це свідчить? Свідчить про те, що справді можливе використання ядерного озброєння, але в таких, якщо це буде невеличкі заряди в невеличких районах. Це в першу чергу свідчить про можливість використання ядерної зброї в тих регіонах, які густо заселені і де може бути значне покриття небезпечне радіоактивного зараження. Це, я маю на увазі, Корейський півострів, тому що близькість Південної Кореї, вона все ж таки критична в тому плані, що зараження може перекинутися і на союзника Сполучених Штатів. А це зрозуміло, що не бажано, і Сполучені Штати на це досить зважають. До речі, про це знає Пхеньян, і частина своїх таких критичних об'єктів, які можуть бути піддатися якісь там атаці, вони приховано розташовують, власне, поблизу з кордоном з Південною Кореєю, розуміючи, що не буде застосовано якісь елементи засобів зброї масового ураження, і вони таким самим чином сподіваються себе спасти цю частину своєї критичної інфраструктури. Можливо, це так, тому що ми бачимо, що все ж таки навіть війна, яку проводиться на нашій території, вона говорить про неможливість застосування великих зарядів якихось уражень, а все ж таки це використання тактичних груп, невеличких груп, якесь озброєння, яке може бути високоточне, точечні удари. І це все свідчить про те, що світ трохи змінився, і всі розуміють, що застосування якихось глобальних озброєнь може вплинути не тільки на супротивника, а й на того, хто застосував цю зброю. Хто є найбільшим таким супротивником для США в плані ядерної зброї? Конкурентом? Для Сполучених Штатів, я думаю, що в першу чергу зараз вже виходить на першу складову виходить Китай. Тому що Російська Федерація, незважаючи на можливу кількість там і там минулі заслуги, в них значне відставання в інтелектуальному рівні, в потенціальних можливостях переозброєння. І вся їхня могутність все ж таки базується більше не на майбутньому, а на минулому. Зараз ще хочу встигнути запитати вас, у нас лишається не так багато часу, але тим не менше, я все частіше зустрічаю таку думку, і, зокрема, от знайшла її так більш-менш нормально сформульовану саме в експерта Олександр Самарський, експерт Центру дослідження Росії, екс-посол України в Ірані, заявив про те, що питання введення миротворчих військ на схід України, воно може дещо витіснити питання Криму. І, власне, от наша ця така гібридна
гібридна війна, гібридна боротьба, можна називати як завгодно. Наскільки це поєднувані речі, саме боротися за повернення все ж таки Криму назад в Україну і за те, аби все ж таки пішов окупант і і російська агресія якось зменшилась? Це можливо якось поєднати разом? Ну, все ж таки треба розділяти ці моменти. Не можна зараз поєднати, тому що є активна фаза бойових дій, яку хоче супротивник чи не хоче, її треба припиняти. З Кримом ситуація насправді вона знаходиться посередині між ситуацією, коли був анексована Прибалтика, і тою ситуацією гострою, в якій знаходиться Донбас. Чому? Тому що коли була анексована Прибалтика, все ж таки світ якось проковтнув цю всю пігулку, і якось не було таких різких міжнародних якихось дій, санкцій таких чітких. Зараз по Криму ми чітко проглядаємо, що міжнародна спільнота не проковтне цю ситуацію. Є дуже багато моментів критичних для самих росіян. Це санкції пов'язані з поїздками, з визнанням документів, які видані на території Криму. Це насправді дуже критично, розумієте? От зараз я спостерігав за істерикою деяких людей, які там поприїжджали з Росії, і діти народилися в Криму, і вони не можуть зараз ніяких документів отримати. Ну, документи можуть отримати, але їх ніде не визнають в світі. І ця ситуація, вона досить широко поширюється, люди це розуміють. І вони навіть намагаються тепер визначити своїх дітей як громадян України, отримати українські документи в Херсоні, розумієте? Тобто навіть вже на це пішло. Тобто є такі моменти, вони такі невеличкі, але от ті реперні точечки, вони показують про те, що ситуація буде змінюватися і змінюватися на краще в нашу сторону. Це по-перше. По-друге, ми все ж таки не відкидаємо міжнародні суди, розумієте? Арешт майна агресора в світі. Тобто є такі моменти, які нам допоможуть повернути Крим законним шляхом і без бойових дій. Стосовно Сходу, все ж таки, тому що, так чи інакше, ми розуміємо, дійсно, різна стадія, бойові дії на Сході і те, що відбувається в Криму, не можна порівнювати, але я до чого хилю? До того, що питання оцієї, хоча й говорить міжнародна спільнота і все таке інше, але тим не менш, увага зараз більше прикута все ж таки до Сходу України, тому що там гинуть люди безпосередньо. Я не знаю, можливо, як можна буде тримати оцей баланс і, не знаю, загострювати увагу і там, Я розумію, що на два фронти працює Україна. Ми будемо тримати баланс, тому що нас сама кримсько-татарська спільнота, яка там перебуває, і дії окупанта на території Криму, вони не дають нам забути про цю біль, в тому числі і українського народу, куди входить і повною складовою кримський татарський народ. Воно просто не може бути забути, і воно не дає нам забути про цю ситуацію в Криму. І ще останнє запитання, яке встигну вам задати, це, напевно, найбільше, що хвилює зараз пересічного українця. От все ж таки, повертаючись до закону про національну безпеку, чи дійсно він нам дасть можливість відчути, чи є взагалі така вірогідність створити такий законопроект, такий закон, аби там після його прийняття відчути на собі, реально відчути його дію і те, що це якось змінить ситуацію на сході України? Ну, не скажу, що кожен громадянин звідчує, але все ж таки це один з тих кроків, які треба робити, і вони справді позитивно змінять ситуацію взагалі з національною безпекою в Україні. Ну, принаймні, я не знаю, доповіді від Василя Лобая щоранку про постраждалих і, не дай Боже, загиблих. Тобто, хочеться розуміти, насправді, наступне, що країна може зробити конкретно, аби якось розв'язати, навіть не розв'язати, нехай, поліпшити цю ситуацію? Чи це неможливо зараз у тій ситуації, в якій ми є? Неможливо, тому що ми, на жаль, не бачимо жодних поступок зі сторони агресора. Жодних. І тим більше напередодні виборів в Російській Федерації, яка намагається цю ситуацію використати на свою користь, це точно неможливо в найближчі місяці. І можливо тільки тоді, коли вони хоча б зрозуміють, що треба припиняти цю жорстоку риторику і треба сідати за стіл перемовин
не намагаючись пропихнути поперед себе цих маріонеток з Донецьку. Коли ми почнемо спілкуватися конкретно саме з тими, хто винен, а винен Російська Федерація, і коли вони не перестануть ховатися за спинами інших людей, тоді можливо тоді десь якийсь проблиск буде в цій ситуації. Я вас зрозуміла. Дуже вам дякую за відповіді. Віктор Ягун, військовий експерт, з нами говорив на військові теми. Зараз в ефірі телеканалу АТR випуск новин «Заман», після чого ми повернемося і на нас чекатиме розмова з політичним експертом. Дочекайтеся, буде цікаво.